Мета цього круглого столу – зібрати всіх активістів, науковців, політиків, громадських діячів міста, обговорити таку нагальну проблему, яка вже налічує 2 роки, навіть більше, ніж 2 роки, а саме те, що в Чернівцях відсутній міський голова. Чому називається «Міфи та реальність»? Тому що існує багато міфів, мовляв, а не потрібен, можливо, нам мер, або це потребує певних коштів, а для чого нам мер на 1-2 роки, тобто тимчасовий мер. Але реальність така, що вже 2 роки, 24 місяці або 731 день, вже 732 день, в Чернівцях відсутнє найвище посадове місцеве самоврядування в місті. Це є реальність і все. Очікуємо в першу чергу обміну думок, очікуємо якихось конструктивних позицій, звірення годинників. Ну і очікуємо також те, що показати, можливо, місцевій владі, що дана проблема насправді турбує громадськість, і громадськості абсолютно не байдуже, хто буде у неї голова, який, можливо, буде найближчим часом. Бо це, в першу чергу, імідж міста. Тобто в Україні не так багато центрів обласних, яких немає міських голів. І повірте, що далеко за межами України знають, що у нас немає міського голови, а для іміджу міста це не найкраща вигода. Реальність очевидна. 2 роки в Чернівцях немає мера. І дуже-дуже хочеться зараз дивитися в майбутнє і в нинішнє. Тобто, насправді, я не знаю, чи варто пригадувати, як це відбулося, чи законно, чи незаконно. Тобто, ніде це немає різниці. Що зараз можна робити? Можна говорити про це, можна привертати увагу, можна вчиняти якийсь тиск на думки людей, на дії політиків і не політизувати питання, ніяк не вийде, тому що громада, люди представляють свої інтереси, в тому числі і через політичні об'єднання. Ось, але варто спробувати, принаймні, зробити так, щоб дотримання законів і якихось таких взагалі людських понять справедливості, чогось такого, щоб воно стало політично доцільним. Тобто, щоб було недоцільно не призначати, скажімо, місцеві вибори, щоб це було десь рівноцінно політичному самогубству. Ось десь, якщо це вдасться зробити, чи принаймні хоч на якусь частинку посприяти цьому, вже буде дуже добре. І, можливо, ми десь побачимо результати. Я не знаю, чи призначать зараз ці вибори. Десь цей тиждень має це показати. Але ось політолог казав десь, що не готові, все-таки, ну мені здається, суб'єктивно чисто, що в Чернівцях готові до виборів. І це мені дає ще якусь частинку надії на те, що все-таки їх призначать, навіть якщо це буде чисто з розрахунку на те, що має виграти якась конкретна людина. Тобто, хто б не виграв, хто б яким способом чи так далі, Чернівцям потрібен мер. Ініціатива, власне, завершиться там, де призначать вибори Чернівецького міського голови. Мені здалося знаковим про те, що Захар Підкидишев казав, що проблема в тому, що наше місцеве самоврядування тотально залежить від рішень влади в Києві. В тому числі призначати місцеві вибори чомусь зобов'язана Верховна Рада України, а не місцеві органи влади. Тобто, таким чином, ми можемо сказати, що це місцеве самоврядування є віртуальним. З другого боку, я хотів би проапелювати до Василя Забродського, який дуже, на мою думку, правильно вказав, що в принципі більшості чернівчан ця ситуація, можливо, не тільки незрозуміла, вона їм байдужа. І я би тут хотів би посперечатися з нашим гостем з Києва про те, що начебто там, де влада обрана законно, а де назначена, була якась принципова різниця у якості місцевого самоврядування, в якості комунального обслуговування і роботи в якихось стихійних умовах. Я думаю, що це питання сумнівне, і більшість чернівчан, по великому рахунку, якщо так прийтися, просто зробити подібні дослідження, провести опитування на вулицях, в принципі, ніякої різниці у якості власного життя не відчули, тому що і та ситуація, яка ті речі, які нас не влаштовували протягом попередніх років при Миколі Федоруку, так само вони не влаштовують і тепер. І якщо якісь зміни відбуваються, то це швидше такі косметичні зміни, що рядового пересічного чернівчана на мене не тикаються. Ініціативно, та якась частина чернівчан, цим людям на неї спати не може, вона нам покидається, іде ж вибрати. Коли не буде? В основній масі, другого ми перебуваємо. Є з тим найкращими масами. Перша теза така, яку би я хотів продискутувати, це те, що ці вибори не потрібні ні владі, ні опозиції. Цій владі потрібні реальні треті сили, яка хоче щось змінити. І реальними представниками цього є Василь Забродський, Назар Горук і Андрій Біловорко.
які, в принципі, показують, що цей запрос є, і, в принципі, при певній ситуації він може бути виграшним. Друга теза про те, що громадянське суспільство, в принципі, свій вплив повинно перекинути на інші сфери діяльності, наприклад, на освіту. І, в принципі, проведення круглого столу саме тут є бажанням такої акції, як «Чернівчан потрібен мер», поєднати громадські організації, освіту і, в принципі, політики, щоб ми подивилися один одному в лице і звірили годинники, щоб діяти далі разом. І останнє, третє, в принципі, давайте дамо слово політикам і хай вони говорять чесно і відкрито. Люди вже втомилися дійсно від цієї політизації життя, вони втомилися від чиновницького такого, ну, скажімо так, невиконання своїх зобов'язань, вони хочуть зміни якості життя. І, можливо, вони не чекають цих виборів, так як це чекають певні громадські організації, можливо, однозначно політичні сили чекають, а вони чекають того, щоб щось змінилось на краще. За місто бореться два клани. Я вважаю, що один клан, який зараз при владі бореться за своє місце, тепле, яке вони, за яке вони, на якому вони сидять, інший клан, який був уже при владі, вже був при владі, в тому числі в місті, бореться з цим кланом, який зараз сидить, нічого, як правило, такого конкретного не відбувається. Я чітко заявив у своєму блозі, що зараз ці два клани поділилися на владу і на опозицію. Як всередині опозиції відбувається боротьба, хто ж буде єдиним кандидатом на посаду мера, так і, в принципі, у владі відбувається боротьба, хто буде єдиним кандидатом на посаду мера. Є декілька фігур, ви знаєте. І тут я хочу погодитися з тими людьми, зокрема, з Святославом Вишинським, з Михайлом Шморгуном, з іншими людьми, що сьогодні може бути дійсно та складова, де на себе може взяти відповідальність, можливо, навіть інша третя сила. Сьогодні у нас в місті немає диригента, але диригента не того диктатора, який повинен вказати «стоять направо, шагом марш», а диригента, який допоможе порозумітися націоналісту декларованому Назару, який при певних обставинах може змінити трошки там ситуацію. Який допоможе порозумітися, який допоможе порозумітися націоналісту українському з румунським націоналістом,